акції, які проводять, об'єднують всі в Україні дітей, адже всі це залучаються і всі ці роботи будуть бачити кожен. А, я цю дівчинку знаю, о, ми тепер подружились, і так вся Україна буде об'єднана. Будьте хлопці, я хочу між собою. Рука зійшла, і все. Тільки ми. А, все. Єднаймо барви України. Акцію започаткували наші колеги з ювенальної провінції з Закарпаття. Суть акції полягає в тому, щоб кожна область, в тому числі і Тернопільщина, розмалювали свою карту області в національну вишиванку, тобто вишиванка, яка притаманна даній області.